Про 4 країни, але Болгарія і Румунія теж роздумують над цим. А власне, Румунія планує приєднатися до східноєвропейських країн, які хочуть заборонити українське збіжжя. З відповідною ініціативою до уряду звернулася правляча соціал-демократична партія. Вона просить затвердити надзвичайний захід про тимчасову заборону на імпорт українського зерна. Чому це сталося і як на такі національні рішення реагує Брюссель? Розпитаємо в Михайла Прудника, політолога, міжнародного оглядача «П'ятого каналу». Михайле, чому до цього кроку вдалася ціла низка східноєвропейських держав? Як вони пояснюють ці рішення? Ну, почалося все з Польщі, далі підхопила Словаччина та Угорщина. І отже, зараз ми чуємо, що і Румунія, і Болгарія також хоче заборонити імпорт українського зерна. Але мова йде не лише про зерно, а практично про всю агропромислову продукцію з України. Це починаючи від зерна і закінчуючи медом і вином. Це величезний агропромисловий сектор. Ну, і тут треба розуміти, що ймовірно, це популістичні рішення, які суперечать самому єднанню Європейського Союзу, самому безперешкодному. Адже Європейський Союз задумувався як економічний саме блок. І якщо одні з країн Європейського Союзу забороняють безперешкодний обмін товарами, то порушується і саме суть існування Європейського Союзу. Ну і водночас Польща порушує і угоду про асоціацію, яка надає Україні можливості постачати в необмеженій кількості свої товари, а також безмитні продаж України товарів агропромислової продукції, яка була запроваджена минулого року. Ну і це тим, що вони зараз говорять, що вони буцімто захищають своїх виробників сільської продукції. Ну, треба насправді довести, наскільки велику загрозу становить імпорт з України того самого меду, вина чи фруктів та овочів для тої самої Польщі, Угорщини чи Румунії, адже таких дослідів не проводили. Ну і зараз ці країни виправдовуються, що вони готові підтримувати Україну і продовжити транзит української продукції в інших країнах, аби він не залишався в цих східноєвропейських країнах. Давайте послухаємо, що вони кажуть. Тривають переговори з українською стороною щодо врегулювання питання транзиту. Тому що ми не проти транзиту українських товарів, але ми повинні мати 100% гарантію, що продукти, які дестабілізували наш ринок, зокрема сільськогосподарський, не залишаться в Польщі. Тому ми працюємо над рішеннями, які нам це гарантуватимуть. Ну і, власне, питання, як ці продукти дестабілізували? Жодної статистики ні за минулий рік, ні за попередні 3-4 місяці ми не бачили. Як не бачила ані Україна, як не бачила ані Європейська комісія. Ну і, власне, в законодавстві Європейського Союзу немає поняття транзитні товари саме до що стосується сільської продукції. І цим, зокрема, Польща порушує єдине законодавство Європейського Союзу. Михайле, а що збирається робити в цій ситуації безпосередньо Європейська комісія? Європейська комісія погодилася виділити 100 мільйонів євро компенсації цим державам. Третина цих коштів, ймовірно, попаде до Польщі. Але тут виникає питання, а хіба східноєвропейські аграрії не отримують додаткових компенсацій щороку із загальноєвропейського бюджету? Тобто це не 100 мільйонів євро компенсації, це додаткові 100 мільйонів євро компенсації, які і без того отримують аграрії Східної Європи. Тому ці рішення, які зараз ухвалюють ці держави, вони виключно розраховані на внутрішнього споживача, це популізм, адже перед виборами хочуть заробити побільше своїх виборців. Ну і дуже сильно непокоїть позиція Єврокомісії, скажімо відверто, вона відсутня. Ми не чули ще виступу ані єврокомісара з аграрної політики, ані чіткої заяви від Європейської комісії з критикою, надзвичайно жорстокою критикою ухвалення цих рішень Польщі, Словаччині, Угорщини, ну і вже тепер, ймовірно, найближчим часом і Румунії.
Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, політолог, керівник міжнародного відділу Служби новин 5-го каналу. І ми говорили, власне, про блокування європейськими країнами, поки що 4 українського збіжжя. Україну не потрібно ні в чому переконувати. Вітчизняному МЗС відреагували на скандальні заяви бразильського президента. Речник міністерства Олег Ніколенко запросив пана Лулу да Сілву відвідати Україну, щоб він побачив російську агресію на власні очі. Раніше очільник Бразилії випалив буцімто рішення про початок війни, ухвалили обидві країни. Зараз президентом України і Росії нібито бракує ініціативи це припинити. Лула да Сілва перебуває на посаді президента Бразилії усього 3 місяці, але за цей час він запам'ятався великою антиукраїнською позицією. Він прямо звинувачує країни Заходу в російській війні і відмовляється накладати санкції на Москву. У Вашингтоні вважають, що Лула да Сілва повторює російську і китайську пропаганди. Україна із зацікавленістю спостерігає за зусиллями президента Бразилії із пошуку рішення для припинення війни. Водночас не відповідає реальному стану речей підхід, за яким жертва і агресор ставляться на однакові шальки терезів. Україну не потрібно ні в чому переконувати. Загарбницька війна ведеться на українській землі і завдає невимовних страждань та руйнувань. Підтверджуємо запрошення Луїсу і Насію Лулу да Сілві відвідати Україну, аби зрозуміти справжні причини та сутність російської агресії та її наслідки для глобальної безпеки. Еммануель Макрон хоче посадити Україну і Росію за стіл переговорів. Про наміри французького президента дізналося видання Bloomberg. Перемови мають відбутися цього літа. А якщо все піде за планом, посприяти їм має Китай. За інформацією видання, Макрон доручив своєму раднику із питань зовнішньої політики посилити контакти із китайськими колегами. Зокрема, Ван Ї, колишнім міністром закордонних справ КНР, який зараз пішов на підвищення до політбюро Компартії Китаю. Дипломати мають створити певні обмеження для майбутніх переговорів між Україною та Росією. Поки невідомо, чи підтримують ці плани в Європі і, що не менш важливо, в Києві. В офісі президента Франції вже заявляють, що союзники поінформовані про будь-яку французьку ініціативу. Нагадаю, що нещодавній візит Макрона до Пекіна викликав шквал критики як на континенті, так і за океаном. За результатами відвідин французький президент закликав Європу позбуватися залежності від США. Країни Великої Сімки домовились протидіяти постачанню зброї Росії. Про це йдеться у спільній заяві міністрів закордонних справ G7 за підсумками зустрічі в Японії. Міністри також вирішили посилити контроль над дотриманням санкцій проти Москви. Вкотре закликають країну-агресорку негайно вивести війська з України і припинити безвідповідальну ядерну риторику. Комюніке також закликало Китай утриматись від погроз, залякування і застосування сили в регіоні. Передусім йдеться про військові маневри КНР довкола Тайвань. Зустріч міністрів закордонних справ Великої Сімки відбувається перед самітом лідерів Сімки, який буде 19-21 травня, пройде в Хіросімі в Японії, очолить його глава японського уряду Фуміо Кішіда. Участь братиме і український президент Володимир Зеленський, але долучиться в онлайн-форматі. Єгипет відмовився постачати боєприпаси Росії, натомість вироблятиме їх для України. І про це повідомляє видання «Вашингтон Пост», посилаючись на таємні документи Пентагону. Напередодні з витоку файлів стало відомо, що єгипетський президент нібито доручив підлеглим таємно виготовити та передати Росії 40 тисяч ракет для реактивних систем залпового вогню. Але після переговорів із високопосадовцями США Каїр відкинув цей план. Також схвалив продаж артилерійських снарядів 152-го і 155-го калібрів. А Сполученим Штатам, щоб потім США передали ці боєприпаси Україні. Поки що невідомо, чи Єгипет вже передав ці снаряди американцям, чи ще ні, зазначає видання. Витік таємних документів США не вплине на військову підтримку України з союзниками. І в цьому запевняють представники Пентагону. Кажуть, що союзники сповнені рішучості і надалі підтримувати українців у боротьбі з агресором. Таку заяву у Вашингтоні зробили напередодні 11-ї зустрічі у форматі «Рамштайн». Вона відбудеться 21 квітня в Німеччині. Тим часом у США триває розслідування витоку секретної інформації з Пентагону. У відомстві обіцяють, що перші висновки вони представлять через 45 днів, а саме розслідування може зайняти місяці. Нагадаю, напередодні ФБР заявило про затримання нацгвардійця Джека Тейшейри, якого підозрюють у розповсюдженні секретних розвідданих США.
Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських захисників в Авдіївці. Повідомили про це в Офісі президента. Глава держави заслухав доповідь командувача оперативно-тактичного угруповання «Донецьк» і поспілкувався із військовослужбовцями морської піхоти, десантно-штурмових, механізованих та артилерійських підрозділів. Крім того, Володимир Зеленський вручив військовим державні нагороди.